З 1973 року родина Русин проживала у будинку номер 58 на вулиці Визволення. Виховували трьох дітей. Після смерті батька старша донька Мар'яна Ковач обіцяла на сімейній раді, що опікуватиметься матір'ю. Тож ніхто не заперечував, аби переписати батьківську хату на неї. У тебе є діти, чоловік. У вас, ну я проживала у тому самому дворі, лише в літній кухні. Брат у приймах. А мама каже, ну вона без дітей, ну вона буде доглядати. Вона швидко оформить, вона має нотаріуску знайому. Усе б нічого, якби не колишній чоловік старшої доньки, який повернувся в сім'ю і ображав стареньку. Дійшло аж до фізичного насилля. Він правив ногу мене прямо у груди. Я ходила до лікаря, маю висновок експерта. І відкрили на нього провадження. Тож 27 вересня. І так я ходжу до міліції, що це буде, того, що здасться, що... А вони кажуть, вони його не гони допитати. Він несуть йому повестка, вони закриваються, вони нікого не пускають. Крім поліції, жінка зверталася і до прокуратури, і в соціальні служби, і в міську раду. З усіх установ одні відписки. Після того дочка викинула мама на вулицю. Без всяких прав. Рішенням Свалявського районного суду незаконний договір дарування визнаний нечинний та скасований. Але він зараз оскаржений в апеляційному суді. Не знаю, чи вистати мені аргументів, чи вистати мені доказів, щоб рішення Свалявського районного суду залишили у силі. Спробували і ми поспілкуватися з старшою донькою та її співмешканцем. Та чи вдома нікого не було, чи свідомо не відкривали двері. Адже камера зафіксувала знімальну групу біля вхідних дверей. Наразі невідомо. Прошу допомоги, щоб я могла малити свою кімнату, щоб я могла собі лягти. Мені вже 71 рік. Я скитаюся по вулиці. Організації, яка б взяла під опіку обездолену на території Свалявщини, немає. Наразі проживає у подруги, адже квадратні метри меншої доньки не дозволяють забрати матір. Мова йде про літню кухню – 28 квадратних метрів, де проживають у чотирьох, а син живе у дружини в приймах. Якщо ви підписуєте якісь документи, обов'язково порадьтеся з юристами. У даний час наша країна, значить, є спеціальні органи, які надають безоплатну правову допомогу, первинну, вторинну і прочі.